Так, а от друга частина з кузовом, що роблять. Якийсь забракований, напевно, помальований. Акуратно піднімаємо. Зараз він акуратно. О, акуратно. Не царапаємо лак. Так, головне, щоб акуратно десь не стукнув там, бо то буде капець. Блять, побив, ну таку машину. І все, кришу спортив, правий бік поцарапав. О, маю собі, бен! Так. Тепер робимо з того BMW Smart'а. Ну, починаємо. О. Трансформер. Приблизили. То ще не все. Виходить, і пополам зігнув. І тепер всю. Зжав і тепер далі дожимає. Ну, капець. І тепер там ще прес такий всередині їде, зжимає її такий квадрат по всій довжині. Він її типу, зжав таку якби трубочку, циліндр. І тепер буду дожимав з боку, з торця. Вийде такий квадратик. Зараз почекаємо трошки. Подивимося на результат. Да, цілий кузов, блядь. Взяли, зм'якали, бо щось їм там не підійшло. З дверима, блядь. То капець. Ну і на що ти сюди приїхав, я кіно тут знімаю. А ну, давай назад. О, да, давай, давай, їдь, їдь. Все. Все, кіна не буде. Козел. Короче. Такі нам помішали. Міха-муха. Ну, може від'їде назад або прийде. Ладно, кінець.